Друзі, чи є мужики в залі, які були присутні на партнерських пологах? Має знавати, які бачили той весь процес. Давайте похлопаємо тому мужику. Він підняв руку, він там був. Друзі, нещодавно я теж мав таку можливість. От, в мене народилось двійня. Два хлопці. Я мав таку можливість. От, моя дружина в залі, давайте поаплодуємо. Вона героя. Я баба. Від мужика там нічого не залежить. Ти просто стоїш і нічого не робиш. В принципі таке. Отож, наступний номер називається «Партнерські пологи». І два мужика тільки вийшли з родзалу. А що, гості, друзі? Ого-го. Чувак, ти погано вирідаєш. Є сигарета. Тут тобі сигарета не поможе, тут треба трошки ліпше щось. Тримай. То що таке? Барбареска. Давай тако, щоб тебе слюна підходила, то, бо то може тобі буде зле. Що, то перше... Я, звісно, в житті все от бачив, да? Все бачив. Як мужику поїзд руку відрізав. Як бомж голуба їв. Як циганка груддю крису годувала. Але от такого от не бачив. Ти що, то перший раз для тебе, що? Да. А, ну таке буває. То потім пройде, то потім буде легше, вже буде легше. А у вас, типу, багато дітей, да? Ні-ні-ні-ні. Я тут працюю. Прибираю тут, на піски дивлюсь, таке о. І... То, розумієш, то тільки так от спочатку так страшно, розумієш? Далі вже буде простіше. Вчора мужик був вообще в оморок впав. Розумієш, в оморок впав. І то лікар, розумієш, пішов в хлам. Роди прийняв, розумієш, повезло, що він був ще ксьонцем, зразу похрестив. Такий Ігорчик. Дали ім'я дитині. Ігорчик похрестив, положив і впав зразу. І все. Я от не знаю, як я тепер сексом з нею буду займатися після того. Спокійно будеш сексом займатися. Подивись, ой, де, лікар. Кожен, божий день то бачу, кожен день. І що ти думаєш? Гомік. Нічого страшного. Всяке буває таке. Коротше, я на таке більше не підпишусь. Я таке теж казав, нічого, я поступив в університет, закінчив вуз з червоним дипломом, нормально, магістр, живу, працюю. То взагалі до чого? Ти щось говориш, я щось говорю. Комунікація, діалог. Я поняв, я більше сюди не ногою. Я таке теж казав, що більше не прийду. Я ж сюди не ходив взагалі. Я ж був ким? Я ж був зайчиком в Стрийському парку, знаєш? А тут одна баба не могла розродитися, розумієш? Кажуть, покличте Ромка. Та я думаю, що я не піду. Прийшов, показав, баба родила, рже, розумієш? Ой, мене ж такий во, показати. Ні, не треба. Не хочеш. Я вже надивився за сьогодні. Ну, як хочеш. Ви мені краще скажіть, де тут каса. Я б заплатив, та й додому. То все через мене, то все через мене. Значить, акушерка тако 2000, то педіатру даєш того 5000, і акушеру, тому самому лікарю, самому головному 8000 гривень. І мені на сигарети 28 тисяч. 28 тисяч за що? За ощущення. Чуй-чуй. В Діснейленді люди такі, ощущення платять такі саме, тільки в доларах, розумієш? Добре, на, тримай. О, все, давай. Ой, йдемо купимо ще барбарисок. Мужик іде в родзал з відеокамерою. Йому взагалі фігово. На його заставу тут дивитися кожен божий день. Пішли.